У нас за тиждень трошки більше наше професійне свято, і щороку з 14-го року у нас проводяться акції. Після повномасштабного вторгнення вони, звичайно, більш такі об'ємні, бо колись це була тільки допомога нашому військовому шпиталю. Сьогодні це вже, ви всі бачите, і 1 вересня ми без квітів, і тепер до Дня вчителя ми оголосили декілька дуже цікавих заходів. У нас плететься величезна сітка, вона майже не всю цю залу, для того, щоб передати її військовим. У нас створюються такі проекти, як «Мій учень, мій герой». Вчителі пишуть про своїх дітей, які сьогодні захищають Україну, і які або віддали життя, або сьогодні в строю є нашими захисниками. Ну і дуже цікава акція, якщо ви є підписниками, у нас є такий чудовий телеграм-канал про повітряну тривогу, бережіть себе, там пан Сергій Судець веде його і повідомляє, куди летить. І ми всією Одесою слухаємо, чекаємо з таким зострахом, навпаки радіємо, коли наші ППО справляються з цією проблемою. І коли ми з колегами замислились, а що робити цього року? Минулого року це були апарати тимчасової фіксації кінцівок для військових шпиталів. Ми вирішили, що цього року це буде захист нашого міста. І запропонували співпрацю пану Сергію, і тепер у закладах освіти можна придбати чашечку кави, ціна не встановлюється, і гроші за цю акцію йдуть саме на придбання пристроїв для протиповітряної оборони міста Одеси і нашого регіону. Йде не просто, ну ми навіть не очікували, що так буде. Ми коли це задумували, ми планували, що це буде тільки для вчителів. І у мене також, коли заходиш в департамент, висить така табличка, хочеш каву задонать на ЗСУ і спитай, уміли це секретар, де взяти каву. Але воно пішло настільки масштабно, долучилися батьки, вони випікають якісь вироби, торгують цим, це все у вигляді ярмарок, і кошти збираються для нас окремо. Ми говорили, це буде створено банку, на яку буде це все переведено, і наприкінці наступного тижня ми вже оголосимо ту суму, яку всі одесити, тепер це вже не просто освітянська акція, це акція наших батьків і дітей, які в ній взяли участь. Ну, це дійсно дуже і дуже масштабно, красиво і, на мою думку, дуже зворушливо. Є дійсно в нас, є такі одиничні, на щастя, за багато років ми вже спромоглися досягти того, щоб нікого не змушувати. Тому дуже болісно сприймаю, коли кажуть, нас там примушують, не потрібно нічого робити, того, чого ви робити не хочете. Це має бути виключно добровільно. Ну і на саме свято, на день, коли ми будемо вшановувати наших колег, ще буде дуже цікавий аукціон, лоти ми буквально наступного тижня на початку всім покажемо. Дуже цікаві, і також кошти будуть переведені на придбання засобів для протиповітряної оборони. Кому цікаво, будь ласка, у мене на сторінці в Фейсбуці є відео, де про це розповідає сам Сергій, і на цьому каналі, про який ми кажемо, також про це дуже докладно є, і люди вже одесити і окремо на це скидаються, і там достатньо серйозні є надходження. Ну і освіта вирішила, що ми не можемо бути осторонь, думаю, що це буде корисно для нашого міста.